Welcome back, operator. Welcome, welcome. Ти десь крав знижку, ага, бачу. Ну да. Та давай. Ой, короче. A new quest is available in your codex. Нова, каже, пригода. Та мені тут постійно якісь пригоди. Inbox, operator. They are not as encrypted as they should be. Хвилинку. Я нічого там не крафтив, бо я вже позабував. Мене ці демками, короче, вибило з колеї. Ні, нічого не крафтив. Так, а, точно. Зоріна мапа. Забрати задарма ресурсики. Ті-ті-ті-ті. Та дай сюди. Мутаген. Беру. Наче в мене якийсь інший вибір. Так, це закинув. А ну є хто? На хвилинку. Я розумію, що середина дня. Навіть не середина, а між ранком та серединою. Але всяке буває. Ні, нема. Працюють, вчаться. Ого, скільки людей вже. Operator, I've run diagnostic regressions. 16-го, ля, прокачався, а. А ну дай глянути. На 16-му то рівні. Орел. Це хто? Варфрейм, каже. Геніально. Атлас Прайм. Максимальний рівень. Все, питань нема. Ти-ти-ти-ри-ти, 22-го. А ну. Що там далі після цього? Цікавий мечик. Ігніс Фуріс. К'яджатті максимальний рівень. Ага. Ескалі... Умбра. Ну, нехай. О! А, Локонавтос там ще маленький трошки. Трохи відстає. На рівень, здається, там 5-го, у мене 6-го. Так, а я йшов за пригодами. Стривай. Ти... Так, цього в мене нема. А це ще качається. Ага. Ех. Ага. Я такий. Так, це сигірчики, це хірота. Я отаких хотів. Дай два. Fascinating choice. Вони доволі часто рятують. Ой, де вони? Пік. І птичка. Де? Ось. 10 штучок. Нормас. Хто там ще? Угу. Тикс. Ну тепер можна і на завдання. А я все собі понаставляв, бо я таки, здається, що я вийшов тоді і нічого з цього не дивився. Хоча можу помилятися, я не пам'ятаю. Well put together, operator. Now get out there and cut down the and make the lotus proud. Так. Цей у мене єдиний. Ага, єдиний. Два. На два щось, ну, не дуже впиханеш. Вогнеступ. Бляха. Ну, я це дивився, вона... Ах, таке. Давай хоч так. Поки що не вистачає. На більше, а більшого в мене, а може і нема. Я хз.
Один тут, ага. Тут теж, ага. Тут вели... О, это тут тільки восьмий. Два. Серйозно? Дай потужного удару. Важка травма. О, давай важку травму. Психологічно причому. Так, до речі, мені там казали, що я там дещо... зробив у цього чувака. Що я з нього зняв. Що він в мене не стріляє. Що я з нього міг тільки зняти? От питання. Що я в нього відібрав? Ану, кажіть. Підрив? Точно ні. Оце можливо. Ти у нас... Це стояло, стривай. Оце можна зняти було. Мабуть, оце впливало тоді. Металево, 30. А на що я його замінив? 20. 10. Вакуум. Відновлення. Ага. Ну, та вона робота, каже. ХЗ. Можливо, це. Можливо, це я прибрав, і він перестав шмаляти. Тік, радіо, що є? Hey. Гей, каже. Під час ковзання 20 штук вбити. О, та це якщо я не забуду. Вірусною шкотою. 150. Арквінга, 500. Ох, 500. Серйозно. Всього 500 ворогів вбити. Це не можу. Захоплення. Та я ж по сюжету, яке там захоплення. Кембіонські течії, камеру ізоляції. Тижнева. Ну, можливо, попізже. Убити експлуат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 ратарку, коротше, якусь. А у мене токсика не б'ється? Ай, я не... Коротше, там 500 ворогів вбити і досить. Де? Бо я так буду ще... 3 роки збиратися на місію, потім скажу все. Часу нема. Так, завершить пригоду НАТО. Ага, мені цього чувака треба було завалити, я тоді його не валив, бо вже часу не було. Так, десь тут він. Не це. Не це. Тут? Ні. А, тут. Поїхали, каже. Зараз подивимось, зможу я його цим завалити чи ні? Чи буде якась клоунада, як завжди? Зараз я буду туди-сюди стрибати між вимірами. Я вже з води стрибаю. Так, а, я не один. Ти не один, один плюс один. Де всі? Так, окей. Та що, я не один. Це... де тут вихід? Сюди? Каже, вбити 500 штук. Перший є. Це, вибачте, я пішов. А де мені? Не туди пішов? Серйозно? You must be feeling guilty. Need to atone.
I'll oblige. Ага. Let my gavel ring justice off your thin, tin skull. А что таки? Чи не... Я не розумію, куди мені йти. Я зайшов на середині. Де воно? Куди? Ага. Тик. Сюди? Чи ні? Ні, не сюди. Чи куди? Та бляха-муха, ви серйозно? Пиздець якийсь. Скажи, що я хоч туди пливу. Ні, не туди. Тик. Де тут срати вигляд? Вихід, вигляд, кажу. I'm very excited now. The anticipation. Я хоч там. Always learn so much from a live dissection. Ей. Куди, сюди? Тик. Dissection. No. That sounds too humane. Your death will be... Ага. Painful. Ну, тут народ вже пробігав, я бачу. Так. Беру. Знадобиться. Де вони? Опа, тих. Тик. Десь тут? Знайомі місця. Тик. А, цей. Точно. Нічого не знаю, пішов нахер. Це вони тебе прийшли бити, я тільки так, на підсосі. Десь... Далі, каже. Would you look at you? Worthless, ugly freaks. Що відбувається? Хто це? Тик. Цікава штука. І втік. От. Ага. Nowhere left to hide. Стривай. Ага. Die, lizard, leech. Який я мощний. Тик. Іде. Грошики. Ой, куди, давай. Ага. І
і нема. Може, треба далі? На всяк випадок. Все, я його вбив. There's a heavy unit approaching. I'm detecting a large security force heading your way. It's the Premier. Там Гренир з нами хотів. Ну, швиденько я з ним розібрався, нормально. Денна форма Еквінокса. Була нічна. Окей. Все одно поки що мені ватафак. Ну, вата є вата, тому фак. Все, дякую за допомогу. The inbox has messages for the operator. Anything about orders in there? Hey there, dreams. Вдало зайшов. Ей! Що таке? Як це працює? Ната. Завершено. Хвилинку. А, господи. Мост. Уран і Нептун. Уран і Нептун у нас... Та-та-там. Уран і Нептун. Відкритий схов під час завдання із саботажу на Урані. Stand by while I analyze the intelligence profiles of the Grineer. Error, not a number. Did the operator enjoy this criticism? Зникни, будь ласка. Так, дякую. 5 завдань. Лише зі спорядженою холодною зброєю. Ви серйозно? Ви садисти? Ах, 5 завдань. Завада підриву. Та ви що? Винищення. Оборона. Визволення. Лише споряджена холодна зброя. Оце знущання. Так. Як його там зняти було? Так, я забув, як він знімається. Господи. А, точно, все, згадав. Спорядити нічого треба. Все, максимально холодно. Більше нема. Холоднішої нема. Ой, господи, що зараз буде, а? Це капець. Я не знаю, вийде чи ні. Зараз подивимось. Якась крінжатіна виходить. Це вже садизм якийсь. Це не місія, це знущання. О, та-та-та. There's a large platoon of Grineer Marines stationed here. Leave no one standing. Так. Q
Keep moving. None of the scanners have detected you. Треба усіх вбити. Ага. Цікаво. Зараз я всіх б'ю, не застривай. Погоди. Перемога. Все. Давай мені. Давай тебе спробуємо. Зможеш. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Ну, так. Трішки змогли. Буде цікаво. Хто там? Заходь. Не хочу, кажу. Ти ще там... Ой. Не хочу заходити на ліфта. Ну. Слюрм. Ага. А, ти вже тут. Так, це свої, тихо. Хоч це телепортується, не те, що той грінир, який ніхера не може. Каже вбити у підкаті. Я, бляха, стоячи вбити не можу. Так. Це зараз буде жесть яка. Уїй. Куди? Та йому піхуй. Та й дивиться на нього. У мене враження, що я його за щось наказую, як Рабауто в старих фільмах. Привіт. Ну куди, куди? Якщо вас буде занадто багато, ми ж не втримаємось. Так, цього наказав. Оооо, я тут позбирав. Нормально. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Воу, воу, тих, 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 тих. Покійно. Давай, так буде швидше. О, беремо. Що він там підняв тривогу? Ага, і побіг. Ти куди? Е? Та скривай, я тебе ще не відшмагав. Боже, як... Це знущання, це такі перші місця, а мені таких 5 треба. Це жестяк. А де вони всі? Та ні, не буду. Хай набігають, швидше буде. Куди? Пішли далі. Я тут буду. О!
Тихо. Саечку за испуг. А як ти туди заліз? Так. Електрика каже тут. Туди чи сюди? Давай туди. Так. О, давай. Все? Ой, як гарно. Ай, хто? Всіх і чмагаю. Паршивці. Тік. Ти ще живий? О, нормально, йому тягне. Він тягне. Під час ковзання одиничку. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих, спокійно. Спокійно. Дякую, молодець, прикривай мене. Пішов ганяти лисого. Та куди ти мене розігнав, бляха-мух? Тик, та спокійно. Нікого? Хто? Два. О! Знов десь тут. Ти його вбив? О! Тік. Грошики завжди треба. То, щоб не казав. А хто тут? От спалив мене, падлюка! Ти, ніхера його закинуло. Я вас закружу. Давай, шмагай його, поганого хлопчика. Все? Хера! Тихо, мене там накидали. Ага. Тихо, спокійно, що ти тут починаєш? Ага. А нахера? І не лучше. Що це було? Так. Всього 25. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, треба відійти. Ага.
О! Тихо! А, нормально. Тут надо стануть. Жестяк який. Куди? Сука. Давай. Ты сможешь, давай, я в тебя верю. Ой, короче. Стрип. Опа. Вау! Тик. Клювом порахував. Воу, тихо. Так. Так, це я беру. Скажены и дурные. Ай. Воу. Тихо. Ні! Два хп! Да, сука, там якась гнида стояла. Ах ты ж. А звідки ты там взялся? Вас тут не було. Алло. Что за нахер? В спину поз'являтися. Я в ахері. Це якийсь прикол з'являтися з нікуди. Так, де ми взагалі? Для підлодок щось. Тік, хто тут? Клац-клац! Давно не чув. А тут що у вас? Stay focused. There's a heavy unit approaching. Heads up. A Grineer assault team is headed your way. Це бляха. Капець. Цей підрубив мені мотатися ще по-дурному. Я взагалі нікуди не влучаю. Там хтось є? Так. Прикольно. Ну нахер? А ти підрубив, бляха-муха. Тут нічого нема. Тут ми були. Ага. Тік. Десь матюкається. Ой, блядь, хто? Хто там такий? Розумний. Де? Та бля, знову своїм вогнем! Сука, мені пизда! Мені пизда! Як же він кумарує їм, це капець який! Тик. Що це тебе не глушануло? Так.
А, бляха, я прямо на вогонь, вы серьезно? Да что за приколы? Капец, у него он жесткий. Да иди нахер. Ще електрик, капець. Охереть, я зайшов. Все, пора валити. Так. Семі, ти ще живий. Давай. І що, вони не йдуть? Так. Так, цього вшатали. Ми там того не добили. Гівнюка. Ой. А він не виходить? Серйозно? Так і буде там стояти? Тю, чого він? Дик. Ти чого застряг? Так. Чого він там застряг тоді? Що за прикол? Все? Пік. Хирай, кого он там? Дэвин. Ага. Тик. На голову прямо. Ага. Тик. А що таке? А де? Готово. Ти серйозно? А він попливе за мною? Так нечесно! Сенс! А куди мені?
Шо за нахер? Мы так надобавлялися. О, тут можна пройти. Прикольно. А вони будуть за мною запливати, ні? Де вони? Де ці демони? А вони там передохли в цих приколах. Тю. Так. Ага, вода лазить. Так. Де ви? Ще хто? Десь там плаває, каже. Тих. Та хера та ця лупи. Сюди? А де він? Що за прикол? Сюди не можна. Так. Порубали. А чого ти верх ногами плавав? Жесть, просто жесть. Їх тут багато, а я на мечі. І що мені тепер не зарахують, що я ракетами стріляв? Ой. Тик. Так. Хера мені зараз жопа буде. Вмер. Ох, і знущання, бляха-муха. 5 завдань зі зброєю, ви серйозно? Що мені йти на перші рівні? Ну це тупо, я не знаю, це якийсь дебіл вигадував ці завдання для того, щоб проходити по сюжету. Чого не вбити 100 вовків, наприклад, я не знаю там. Messages in your inbox, operator. They are not as encrypted as they should be. Так. Ну, пішли по конченому варіанту. Йдемо на перші локації і займаємось хуєтею. Інакше... О, тих, стій, який видобуток. Мобільна оборона, давай. Що за довбойоб навигадував таке для проходження? Ой, господи. Зрива, там треба було на урані пройти 5 місць? Чи що? Я забув. Точно. Все, виходимо.
This is валим нахер, я переплутав місію. Та, давай. Та давай виходь, ну нема тут нічого. Ordis has received messages for the operator. No, I have not read them. Де він? На Урані. Ой, який конч це все вигадав. Ми пішли по-новому. Що робити? Давай, другого. Так. Щоб влучати в когось. Все? Так. Нічого нема. Ага. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Будемо бігати отак от на всрачки, на корячки. Уа, куди стивай? Я не всіх вбив. Де я? Та бляха. Де я заскочив? А, вони вище чи що? Все, я тобі допоміг. Все? Нікого? Ну, пішли далі. Ну куди? Тут, ну... Так. Ну, нехай так. Де я? Господи. Тік. Чого я? А? Горить мітка, а я не можу, думаю, не зрозумів прикола. Так, хто там ще? О-о! Тихо. Новий рівень. Так.
Ну, где ты там? Давай, убирайся. Да убирайся ты. О. Ну, так я себе. У мене вже самого голова крушиться. Все, вмер, закружився. Ну цей не підіймає, ні? Ніяк. Все. Тик. Це що таке? Туди каже. Stay focused. There's a heavy unit approaching. Бля, цей, ёбаный бабай, херота оця. Все, труп. Капець просто. І це ще не вміє підіймати, а? Цей штопаний гандон, блін. Тихо. Давай тобі чаєчку. І... Валимо нахер. Ага. Дай, дай, відійди. Так. Вогняного завалили, нормально. Все. А, бляха-муха. Хто там ще? Де ти? Я поки розженуся, тут вже... Тік. Ого, світло мерехтить. Що ти тут стоїш, а? Що ти тут стоїш? Вмер, нарешті. Хто там зі мною розмовляє? Що то за текст такий знизу? Це що за приколи?
Ну іди ти там став, боже. Ой, ще тебе не вистачало, що ти застрягав. Ну. Пішли. Тік. You are surrounded by Grenier Marines. Так. Ага. Будемо так бігати. Где там? А. Ты ещё жива? Ай, блядь. Тик. Де вони? Капець. Це вам не в паті гасати. Де він? Та куди ти? Ой. Бля, тільки не це! Ти нахер! Тільки не вогонь! А де мій цей? Кінь моя! Чого він там стоїть знову? Що за прикол? А, він там з ким махається. Воу-воу-воу-воу! Це звідки прилетіло? Все, мені звезда. Ось він. Ні, я вижив на 2 хп. Серйозно. Так. Кого він там гасить? Твою наліво, ти нахер. Що це було, е?
Каким хером я тут оказался? Воу-воу-воу, тихо, все, я придумал. Загаси его. Капець, не вбиваємо гівно. Бля. Тик. Та ще й цей, боже, ви серйозно? О боже мій. Да. Все жесть. Ні, я... Ой, там ще один вогняний. Как... Все, давай, пока. З холодною зброєю, каже. Ти давай там цей вогнь. У вас вийде. Бляха, треба було брати мегавольти, і не морочити собі голову цим приколом. О, я відійду. А ти не стих. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, тих-тих-тих-тих-тих. Ти гівно вогняне там знизу, вон. Ти диви, що роблять, а? Ви бачили? Та хто як сюди прострілює? Новий рівень. Так. Все? Жесть яка. Та... Десь кнопочка має бути. Ага, вон она. Тик-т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 ик. Зняв. Зняв блокування, пішли на помирання. Воу-воу, тихо. Так. Ага.
Якийсь ваш вибух гівно собаче, у мене там мегавольт рубав більше. Воу, воу, тих, тих, все, все, я зрозумів, я пішов. Так. Ага. Так. Жестяк. Ага. Хороша, каже, робота. Well done. Кого він там? Все? Серйозно? Да. Зламало щось. Що таке? Хто тут? А куди? А чого туди показує? А тепер сюди показує. Ви на приколі? Дай, господи. Та що ти там рогами чіпляє? Ти серйозно? Здесь якийсь. За все чіпляється, а? Все? Там. Подобається мені дебільне завдання. А до чемпіонс, мой фрегент. Так. Зарахуй, ні? Не зарахуй. Зарахувало. Не стих. Він його швидше завалив. А ні, ось він. Ти туди спецом забився, щоб мені не зараховувало? Ти що? Бляха, теж не зарахувало, а? Ой. Тільки не вмирай, тільки не вмирай! Все? Боже, яке кончене. Так. Ну хоч одне зарахували. Ану. Messages in your inbox, operator. Ага. They are not as encrypted as they should be. О, одне зарахували. Ще чотири таких. Всього-навсього. Ай, все, жестяк, все. На сьогодні досить страждань. Дякую за перегляд. Я, мабуть, потім іншого візьму, бо цей взагалі ніякий, коли треба так махатися. Візьму свого старого мегавольта. Що ти там розказуєш? Знову щось брешеш?
Ой, все. Ага, це не все, що на даний момент. Окей, дякую за перегляд. Заходьте, якщо зустрінете, можете навіть зі мною приєднатися до цього приколу побігати. Бо в мене сил нема на це, я не знаю, це якийсь крінж. А на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.